30-річчя товариства «Поступ» відзначили у Коломиї. У липні 1988 року свідомі коломияни прийняли рішення про організацію культурно-просвітницького товариства у нашому місті. Це була фактично перша тогочасна проукраїнська організація у Коломиї, учасники якої зініціювали створення громадських об'єднань та політичних партій. Три десятиліття тому на збори завітало 72 коломиян, які стали учасниками «Поступу». Сьогодні їх залишилося трохи більше 10. Усі, хто зміг, завітали на засідання, аби згадати, як і хто заснував «Поступ» у Коломиї. Краєзнавець Степан Андрієшин був у числі перших, хто приходив на зібрання «Поступу» та, власне, займався організацією товариства у Коломиї. І хоч це було ще у 1988-му, чоловік детально пригадує ті події, ніби те відбувалося учора. Ми збиралися біля автобусної зупинки навпроти готелю Прикарпаття, навпроти автобусної станції. По одному незамітно йшли на вулицю Грушевського, 57, до будинку Машталера, але йшли по одному, тому що місто було перенасичене кагебістами, працівниками міліції. За кожним могли слідкувати, тому ми повинні були бути дуже уважними. Тоді домовились, у неділю повинен був відбутись концерт бандуристів у тодішньому драмтеатрі. Під час заходу мав виступити Богдан Юрашчук і розповісти про політичну ситуацію на українських землях і оголосити про створення Українського культурно-просвітницького товариства. І тоді він сказав, що ми сьогодні хочемо домовитися, що ми повинні зібратися. Ми домовилися з рестораном «Колія» біля залізниці, що в середу 13-го числа ми там будемо створювати незалежне культурно-просвітницьке товариство і просимо всіх, хто зможе, прийти. Однак організатори здогадували, що тодішня система може стати їм на заваді, тому перенесли місце зустрічі у будинок вчителів, про що повідомили людям фактично таємно. Багато людей полякалися, злякалися впливу тих кагебістів, того всього. Та на зібрання все ж завітало 72 особи. Вони стали кістяком товариства «Поступ» у Коломиї, пригадує Степан Андрієшин. Більшість не дожила до сьогодні, з них залишилось менше 15 осіб. У день 30-річчя тих подій учасники «Поступу» зібрались у Коломиї, аби згадати однодумців та вкотре нагадати завдання і роль поступівців у процесі українського державотворення, розповідає Богдан Юрашчук. Адже на той час культурно-просвітницьке товариство відігравало далеко не останню роль у політичному житті Коломиї. Нова епоха українського державотворення, бо з цього часу розпочався широкомасштабний процес українського національного відродження. Коломийське товариство «Поступ» – це була громадсько-політична організація, яка поставила собі за мету, перш за все, відновлення української пам'яті, утвердження національної свідомості, честі, гідності українців, утвердження української національної ідеї. Окрім проукраїнської культурно-просвітницької роботи, товариство «Поступ» організовувало несанкціоновані мітинги. Товариство «Поступ» і члени товариства «Поступ» були засновниками багатьох громадсько-політичних організацій того часу, зокрема, товариства Народного руху України, товариство «Меморіал», товариство української мови. На сьогодні товариство «Поступ» продовжує працювати у Коломиї, хоч його діяльність не така яскрава, як кілька десятиліть тому. Однак на той час це була чи не єдина група людей, яка відігравала неабияку роль в житті Коломиї і формуванні у нашому місті національної свідомості. Ті мрії, які були у того покоління 80-х-90-х років, про те, що буде українська національна держава, держава для українців, вони не втілились в життя. Для цього є багато причин зараз, зокрема і зовнішня агресія, і внутрішня агресія. І з цими проблемами необхідно українцям вирішувати. Я думаю, що із це членство, яке в нас зараз ще зосилилося, кожен несе лепту, вагому лепту в те, щоб дійсно утвердити українську національну ідею в Україні. Ольга Гриджук, Сергій Угрин, події НТК.